От ти прокидаєшся 1 січня. На столі навряд чи хтось буде прибирати попередньо, правильно? Ну, я щось сильно сумніваюся, що так буде. Чим ти будеш снідати? Снідати? Ну, мабуть, знаєш, тим, чим залишиться. Просто там якась олів'єшечка має бути. Обов'язково заварю собі чай. Бутерброди, канапки якісь, якщо залишиться. Ну, слухай, якесь дуже провокативне питання. Не знаю, що залишиться взагалі. Не знаєш? Я Ні. також не знаю, з чим я буду снідати на 1 січня, але я думаю, що ми зараз дізнаємось статистику. А ну-ка. Так, тому зараз подивимося наш сюжет. Чим снідають українці 1 січня? 1 січня – це саме той день, коли в кожного з нас на сніданок майже одні й ті самі страви. Наприклад, я у перший день Нового року не можу втриматися від традиційного олів'є і не дам перевагу йому, аніж вівсянці. Отож, мені стало цікаво, чим снідають українці 1 січня, і я вирішила у них про це запитати. А скажіть, будь ласка, чим зазвичай ви снідаєте 1 січня? Олів'є. Все, що приготували до новорічного столу, потім кілька днів доїдаємо. Олів'є. Олів'є, да, і мандарини. А потім його доїдаємо 1 січня. Салат з крабових паличок. Мій улюблений. З 1 січня? Олів'є, Так. шампанське, А я бутерброди з не ікрою. снідаю, я зразу вже Все, що обідаю. остається з праздничного стола, Да. чуба. Все як обычно. Завтра зранку вже сніданку немає, вже обід виходить. Так. Бутербродами з ікрою. 1 січня ми снідаємо морсом з клюкви. Или чем попало после Нового года. Що придеться? На що денег хватить? За ночь так наїдаєшся, що потім. Вообще нічого не хочеться, Да. чесно. А какой это канал? Правда тут. Ну от ми правду і сказали. Салати, звісно, після Нового року, олів'є, все. Їда чи що? Да, що ти кушаєш? What do you eat after, you know, New Year? Вареники з картошками. От я не готовлю, я дегустирую. Доїдаємо все, що залишилося, значить. Олів'є. Бутербродами, напевно. Або боржомі, напевно. Боржомі сніди, боржомі. А чому боржомі? Ну, як вам сказати, просто після Нового року не дуже добре. Олів'є. То, що не доїли на Новий год, так. Що остається після Нового року? З вечора. А я апельсиновим фрешем, авокадо і сонячною країною, вітаміном D. Так, діти хочуть поділитися. Так? А що ти снідаєш 1 січня? Ну, я не знаю, але я дуже щаслива, що я попала сюди. Тетяна Панкратова, Аніта Копиленко. Правда тут лайв. Так, хочу вам поставити всім по 12 балів за те, що переглянули це відео. І ми і надалі будемо інформувати вас класними та інформативними сюжетиками. А найголовніше, щоб отримати гарну оцінку, нам потрібна ваша увага, ваші лайки, ваші коментарі, і ми будемо дуже старатися, щоб вам завжди з нами було цікаво.